Останній на сьогодні сольний альбом співачка-скрипачка Асія Ахад записала 8 років тому. І відтоді ми стали про неї мало чути. Тим часом виконавиця не байдикує. Асія дає багато благодійних концертів, допомагає дитячим будинкам, активно записує музику в Америці. У 2013-му сингл «If Only Tonight» очолив одразу кілька чатів. А за підсумками року Білборд поставив цю композицію на 4-те місце серед синглів. У березні 2017 українська співачка повернулася за океану, щоб презентувати свій новий альбом «All In». У супроводі симфонічного оркестру вона зіграла деякі культові хіти з репертуару Queen та Майкла Джексона. І зі свіжого треки таких гуртів, як Maroon 5 і Coldplay. У концерті також взяв участь один із кращих шоу-балетів України – «Freedom». Асія Ахад розпочала своє турне 14 березня. Менше ніж за 2 тижні музикантка має зіграти у 6 великих містах України, а саме в Запоріжжі, Харкові, Дніпрі, Одесі, Львові та Києві. До фінального концерту в Києві вона підготувала дещо особливе, а саме гру на своїй старовинній скрипці роботи невідомого майстра. Інструмент нібито 1741 року народження. Эту скрипку когда-то я приобрела, еще заканчивая высшее музыкальное заведение у своего преподавателя. И она не стоит больших денег, не стоила для меня больших денег, потому что ну, этому человеку нужны были деньги. А у меня тоже тогда денег не было. Я ему отдавала по 100 долларов, там, по 50 долларов, как могла. То есть, ну, достаточно долгие годы. Після концерту в столиці музикантка повернеться у Штати, продовжувати гастролі аж до 11 травня. Асія Ахад поділилася із журналістами подробицями щодо свого нового альбому та музичних турів Україною та Америкою. Пройти этот путь для того, щоб попасть в отбор номінації Грэмі, це дуже дорого стоїть. Тобто це комісії, всевозможні Грэмі, які прослушують, просматривають. Ставят свое резюме и потом отдают только на голосование. Но я хочу пообещать себе, как минимум, что Грэмми в Украину я очень хочу привезти. Продюсером виконавиці виступає 16-кратний володар премії Греммі Умберто Гатіка. Над наповненням альбому співачка працювала півроку, про які Асія згадує зі сміхом. Її музичні смаки не співпали з уподобаннями Умберто, проте дійти згоди вони все ж таки змогли. Робота над альбомом завершилася у червні 2017 року, а 8 серпня його вже подали на 8 номінацій Греммі. Цей проект кавер-версії, виконаних на скрипці з оркестром, о котором я мечтала много лет назад, будучи в Украине, я решила исполнить в Америке с хорошим музыкальным продюсером, чтобы оставить настоящий след в истории мировой инструментальной музыки. Мне очень нравится Асия Ахад в исполнении симфонического оркестра. Это что-то необыкновенное. Я все время слушаю и по, как бы в Ютубе. Так и хочу получить сегодня огромное удовольствие. Ну, я слышала об этой исполнительнице. Я знаю, в какой манере она исполняет. Мне это очень интересно. Я знаю, какое шоу поставлено. Мне это тоже интересно. Я знаю, какой продюсер работал здесь. И поэтому яркие впечатления. Мне всегда интересно. Я видела несколько интервью, и меня это заинтересовало, потому что это, ну, я считаю, что это событие в культурной жизни, и пропустить его нельзя.